сьогоднішня акція є громадським протестом проти рішення уряду продажу контрольного пакету акцій «Чернівціобленерго» підприємствам, які контролює російський олігарх Олександр Бабаков. Байка належить до найдавніших видів епічної творчості. Своїм корінням вона сягає глибинних фольклорних джерел. Тож і не дивно, що її нерідко зараховують до вічних традиційних жанрів. Байка – невеликий, частіше віршований алегоричний твір повчально-гумористичного або сатиричного характеру. Життя людини в ньому відображається в образах тварин, рослин чи речей або ж зводяться до умовних стосунків. Фабула байки завжди стисла, дія розвивається швидко. Іноді цьому сприяє діалогічна будова твору. Пишуться байки переважно так званим вільним віршем. Важливе місце у композиції твору посідає мораль, тобто головний висновок байки, який подається наприкінці, річі на початку. У байках діють виключно тваринні персонажі. У вчинках персонажів байок, звірів, птахів вбачаються і висміюються людські вади. Байки засуджують погані, недостойні вчинки і вчать нас бути чесними, справедливими, гідними зватися людиною з великої літери. Ведмідь пасічник. У темному лісі за горами зібрався усякий звір. Вовки, лисиці з ховрахами, зайці дурні, шкодливий тхір. І ще там деяких чимало безпечно в лісі панувало. Була і пасіка у них. Нехай, мов, люди не гордують, що тільки все вони мудрують у хуторах своїх. От радиться громада стала, кому б то пасічником будь. Лисичка зараз і згадала, ведмедика кликнуть. Послухали і по-дурному постановили, що нікому так не впадає, як йому. Не то розумний дурень знає і скаже світові всьому, як скрізь ведмідь той мед тягає, так де тобі і не кажи, себе, мов, стережи. Почав ведмідь хазяйнувати, у пасіці порядкувати. Щодня він мед тягав, то в берлозі ховав. Дізнались, кинулись до його, і меду не знайшли нічого. До суду потягли, прогнали злодія старого, та ще й приказ дали заперти вісового сина на цілу зиму в берлозі. Ведмедику лиха година, зарився в лозі, дарма, про все йому вайдуже. Лежить, паласує метком. З тобою, дума, милий друже, нам тільки й жити двом. Таких ведмедів на приміті ще трохи є у нашому повіті. Вуличний театр, який тільки-но запропонували вам від студентської свободи, це те вираження, яке дасть можливість сміхом, веселим жартом показати ті низькі якості представників влади, які, на жаль, знову продовжують грабувати українську економіку.